Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах підтримав продовження міжнародних санкцій проти російських та білоруських спортсменів. Санкції проти урядів Росії та Білорусі повинні і залишатимуться в силі. Рекомендація про те, щоб міжнародні федерації не визнавали спортивні змагання в Росії та Білорусі, і щоб на будь-яких змаганнях не демонструвалася жодна національна символіка цих країн, має залишатися в силі. Раніше МОК залишив у силі також санкції щодо російських спортсменів на міжнародних змаганнях. Не повинно бути російських прапорів, кольорів та символів. Міжнародній федерації не повинні проводити змагання у Росії. Дворазовий олімпійський чемпіон з веслування на каное Юрій Чебан ухвалив рішення виставити на аукціон свої золоті медалі, які він здобув на олімпіадах 2012 та 2016 років. Усі отримані кошти підуть на допомогу жертвам війни в Україні. Це був один з найкращих моментів мого життя, який можна порівняти хіба що з народженням моєї дитини. Цей олімпійський фінішний ривок залишив масштабний спогад назавжди у світовій історії та серцях України. До речі, знаменитий олімпійський човен із ігор 2016 року був направлений до музею Національного олімпійського комітету України, а нагороди відправлені на аукціон до Сполучених Штатів Америки. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з амбасадорами фандрайзингової платформи United24, легендарним українським футболістом та колишнім тренером збірної України Андрієм Шевченком, чемпіоном світу з боксу за версіями ВБО, ВБА, IBF, IBU в надважкій вазі Олександром Усиком та тенісисткою Еліною Світоліною, американським астронавтом Скоттом Келлі, кіноактором і продюсером Лієвом Шрайбером та американським істориком і письменником Тімоті Снайдером. Глава держави подякував їм за те, що вони роблять для України та українців, та обговорив з ними подальші кроки підтримки, зокрема фандрейзинг на генератори для лікарень у Києві на Михайлівській площі під час відключення світла. Також мала місце зустріч Олександра Усика, Андрія Шевченка та Скотта Келлі. Вона відбулася під час зйомок відео у рамках благодійної програми United24. Футбольний клуб Донецького Шахтаря і мережа «Європейський футбол для розвитку», метою якої є популяризація сили футболу як інструменту соціального розвитку, запускають проект «European Football Powers Ukraine» – компанію зі збору генераторів для жителів України. Аби взяти участь у ініціативі, клубам пропонується придати від 1 до 5 генераторів будь-якої потужності, при цьому 5 генераторів – це умовне обмеження, і якщо клуби мають таку змогу, то можуть передати більшу кількість. Мета компанії – зібрати щонайменше 160 генераторів, тобто по одному від кожного клубу члена. Ініціативу Шахтаря підтримав фонд Варшавської легії, який готовий отримувати генератори у Варшаві та транспортувати їх до України. Україна не бере участі в чемпіонаті світу в катері, втім про нашу державу там постійно нагадують. Так, під час матчу Німеччина-Іспанія вболівальники останній розгорнули великий прапор України з символікою героїчного полку Азов. За кілька хвилин з'явилися представники ФІФА і вилучили прапор за те, що нібито порушує і є забороненим. Подібне свідчить про те, що Міжнародна асоціація футболу продовжує політику загравання з Росією. Надаємо, що до цього вона продала права на показ чемпіонату світу країні окупанції, акредитувала її журналістів на турнір. Відомий волонтер і футболіст Роман Зозуля жорстко розкритикував подібне, наголосивши на тому, що весь світ бачить, хто є країною-терористом і чиї військові – це окупанти, злочинці, терористи, садисти і зеки. Але у зомбованому ФІФА нічого не бачать і не чують. Сподіваюся, що Українська асоціація футболу, Міністерство молоді та спорту України теж відреагують на таку ганебну поведінку представників ФІФА. А ті одноклітинні організми, які заборонили підіймати наш прапор на трибунах, вибачаться і врешті вивчать історію питання не по кремлівським темникам, написав він. Натомість у ході іншого поєдинку мундіалю між збірними Португалії та Уругваю арбітру довелося зупинити зустріч через уболівальника, який вибіг на поле. Він промчав полем з веселковим прапором. На ньому була синя футболка, спереду був логотип героя коміксів Супермена та напис «Врятуйте Україну». Окрім того, у чоловіка на руці викарбоване татуювання з тризубом. За повідомленням низки інформагенцій, Печерський районний суд Києва призначив міру запобіжного заходу для президента Української асоціації футболу Андрія Павелка – арешт на 2 місяці до 22 січня 2023 року. Втім, він має змогу вийти під заставу у 9 мільйонів 880 тисяч гривень. До суду підтримати очільника вітчизняного футболу прибуло чимало відомих у минулому футболістів – Олег Блохін, Ігор Біланов, Олексій Михайличенко, Анатолій Дем'яненко, а також перший віце-президент УАФ Алан Плієв. Серед них був помічений і актор 95-го кварталу Олександр Пікалов. Нагадаємо, правоохоронці розслідують корупційні зловживання УАФ під керівництвом Андрія Павелка. Президента підозрюють у заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, вчиненому в особливо великих розмірах за попередньою згодою з групою осіб. Українська паралімпійська збірна посіла 2 місце загальнокомандного заліку за кількістю завойованих медалей, поступившись лише збірні Південної Кореї за підсумками чемпіонату світу з кульової стрільби серед спортсменів з ураженням опорно-рухового
рухового апарату, який завершився в Об'єднаних Арабських Еміратах. Вони також встановили один рекорд світу та здобули 4 паралімпійські ліцензії до Парижу 2024. Одну з таких отримав Віталій Плакущий з Кам'янського, який завоював 2 бронзові медалі. Також бронзовим призером в командних змаганнях з гвинтівкою став Віталій Ситник з Миколаївки Дніпропетровської області. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу, бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре та побачення.